37 кілометрів траси Одеса-Кучурган. Водій не впорався з керуванням, в'їхав в дерево. Один загиблий. Прокитнівський район Рівненської області. Занос авто на великій швидкості на мокрій дорозі з виносом на зустрічну смугу. П'ятеро загиблих. Харків. Автівку після зіткнення кидає на тротуар. Шестеро загиблих. Ні, не війна забирає масово людське життя, а ДТП. Щогодини в Україні гине дві особи саме під час дорожньо-транспортних. Траса Київ-Чоп, автомобіль заносить під фуру. Троє загиблих. 16 січня 2017 рік – судний день для пані Олі. Саме тоді обірвалося життя її 20-річного сина. Дитина була повна сил, енергії, планів на майбутнє. Але все це обірвало. Він поєднував інженерію із юриспруденцією. Дитина була обізнана всесторонньо і дуже, дуже цікава, розумна. Єдиний син – гордість сім'ї, який тільки-но починав жити. Майже рік минув, жінка досі не оговталася. Без сліз не може говорити про цей день і пан Анатолій. У той день в машині разом з Андрієм знаходився і його син Артур, так само юний хлопець. Якщо пані Оля має донечку, то у його сім'ї більше не залишилося ким пишатися. Про це мені тяжко розказувати, але що, як я вважаю. Якщо людина сідає за кермо в гололід зимою і несеться по дорозі, то і якщо в машині нікого нема, то, ну, мабуть, він не сповна розуму. А якщо він їде по слизькій дорозі, і в машині, в повній машині людей, то він потенційний вбивця. Батьки звинувачують чоловіка, який сидів за кермом. Батько одного із хлопців розповідає, був на місці ДТП за годину після. Я вже закінчував політехнічний університет, послідня сесія була. І вони з другом спішили, бо він ще поступив, бо в Барнові вчився в університеті. І він на другий день мав бути у Барнові на сесії. І він спішив. І як вони ту машину йшли по Блаблакару. Водій каміона що каже? Каже, я бачу, їх закрутило, я почав втікати в праву сторону свою. Він був, як оказалося пізніше, він був гружений кирпичом. Каміон дуже важкий і при торможінні він не може різко з рулем там повернути вправо-вліво, тому що його би розвернуло. Батьки не можуть змиритися, і їх можна зрозуміти. Кажуть, у справі багато незрозумілого, та й суд триває вже майже рік. Карта у цілому відеореєстраторі виявилася зламаною. Обидві сторони звинувачують один одного. Батьки загиблої жінки, що теж перебувала в автівці, а за кермом якої був її чоловік, кажуть наступне. Відеореєстратор викрали. От, і коли ми спочатку на досудовому розслідуванні говорили, що дайте нам, покажіть, як воно було на відеореєстраторі, який відеореєстратор? Його нема. І в кінцевому результаті, коли потім зараз виявилося, що відеореєстратор ніби сам не дуже й пошкоджений, але маленька карта пам'яті розламлена. І це показує про те, що зовсім було не так, як його малюють, як його зараз цей, а всі інші зараз жмуть, бо Діма вбивця, Діма побив їхніх дітей. Хоча насправді діти були в одній вантажівці, одинаково були побиті. І питання було, хто з них виживе? Міг вижити будь-хто. У свою чергу, третя сторона, водій вантажівки, говорити на камеру відмовляється. Кожна сторона у справі стурбована процесом, одні звинувачують інших. Зрозуміти батьків можна, їхніх дітей не повернути. Судові засідання тривають. А для тих, хто щодня сідає за кермо, устами дітей. Водитель, не сиди з п'яним за руль, береги мою життя. Шановний водій, не розмовляй за кермом по телефону, це небезпечно. А шофір, він дик відязу зутун.